Я хочу дітей, мені не вистачає в житті материнства. Бажання мати дітей у мене відсутнє. Тобто, якщо вони будуть, окей, не проблема. Нехай будуть діти. Виходить так, якщо я захочу дитину і народжу її, то ніби ти ж хотіла, ти виховуй, ти займайся, а я ні, я не хотів, я ніби тут ні до чого. Мене так це дуже лякає. Сьогодні ми в дитячому садочку. Ваше завдання на сьогодні – впоратися з 10 тайськими дітьми. Ви тимчасово станете їхніми батьками. Діти то діти, поспілкуємося, потусимо. Кураторка цього дитячого садка Енн. Хеллоу. Хай. Енн, як ви думаєте, Даша та Андрій можуть бути гарними батьками? Я думаю, що вони достатньо зрілі, аби стати батьками. Друге випробування починається просто зараз. Щасливі діти – тільки влюблячих одне одного батьків. Запам'ятайте це. Він зі мною не розмовляє і навіть не дивиться в мій бік. Як ми зможемо пройти хоча б іще одне випробування? Випробування буде вважатися пройденим, якщо Даша та Андрій будуть діяти злагоджено в ролі батьків та організують урок гігієни, вкладуть малечу спати по обіді і навчать дітей тайської пісні. А як же тайська мова? Вмикає кмітливість. Якщо ви будете робити це від душі, я впевнений, що дітлахам сподобається. Готові? Готові. Але Даша та Андрій після вчорашнього випробування навіть не розмовляють. Чи позначиться відсутність порозуміння на контакті з дітьми? My name is Даша. Даша. Вони не розуміли, що таке Даша. Вони на мене дивляться. And my name is Andrew. Hi. Look at Даша. Познайомились. Час приступати до уроку гігієни. Look at me. Look at me. Let's go to wash face. Water. Face. Даша. А потім почався кошмар. Капець, вони, коротше, розбушувалися взагалі. Стой, Андрій, по столу лазить. Ну що, ну блін? Стопи. Ну-ну. Даша, жорсткіше з ними, жорсткіше. Слухай, тут, по-моєму, кожного вже своя тосня. Я зрозуміла, що треба щось робити. Дивись, Андрію, давай ти читаєш хлопчикам книжки, а я дівчаткам. У Даші спрацьовує материнський інстинкт. Натомість Андрій наляканий. Його стиль виховання дітей – невтручання. Я не можу. Взагалі-то ми мали їх чогось навчити. Ні, ми не мали, ми вже навчили їх. Тепер ми з ними граємося. Це типу урок. Ні, це не урок. Вони роблять, що хочуть. Ти пам'ятаєш, як ти був в дитячому садку? Нам треба їх організувати, не зробити треба, разом. Не треба. Андрій стає все більш розлюченим. Діти та Даша неабияк його дратують. Що ти хочеш? Ти хочеш провести урок? Проведи урок, зроби, давай. Тихо! Андрій, не треба. Треба, треба, з ними жорстко треба. У мене всередині вирувало оце все. Це агресивно. Треба! Їх так вчать. Зніми його з себе. А мені подобається. Ти вчителька чи хто? Нам не вистачало з ними розуміння, контакту. Стій, стоп. Андрію. Припини. Припини. Андрію, ти що? Коли у двох людей отакі стосунки, коли вони одне одного не розуміють, які можуть бути у нас діти? Андрій та Даша не можуть домовитись. Як їм вгамувати 10 тайських башкетників? На галузь дітей прийшла вихователька. Вихователі, зупиніться. Дітки, 1, 2, 3, 4, приберіть за собою. Можливо, діти відчувають напругу між Дашею та Андрієм, тому і не слухають їх. Я зрозуміла, що так більше не можу, мені треба з Андрієм поговорити. Я вирішила попросити в Андрія пробачення за те, що я його покинула на попередньому випробуванні. Тому що я зрозуміла, поки я не попрошу вибачення, він зі мною не заговорить нормально, і ми не зможемо домовитися. Я уявляю собі, як ти там сам усе це тягнеш. Я про це дуже сильно пошкодувала. Пробач мені.
я більше так не буду робити. Звичайно ж, я їй пробачив. Я не думала, що так важко буде. Можливо, тепер Даша та Андрій зрозуміють, що діяти разом краще, ніж кожен сам за себе. Настав час вкладати дітей спати. У дитсадку тиха година. Давай, Андрію, треба всіх накрити і покласти спати. Ми домовились, що ми розподіляємо обов'язки так. Половину діток він кладає і половину я. Ми запитали в нашого куратора Енн, як буде тайською, лягайте спати. Пайнон! Пайнон! Та, здається, спати діти не збираються. Пайнон! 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 Ну давай, поспи, ну поспи! Андрій, вони взагалі не сплять. Може, колискова допоможе? В дуеті! Спи, моя радість, засни. В домі вже згасли вогні. Я не надіялась, що він взагалі буде співати разом зі мною. Рибка заснула в ставку. Пташка заснула в садку. Сплячі діти навколо. Я відчула таку абсолютну гармонію. Мене це дуже потішило, що хоч щось у нас вдалося більш-менш гармонійно зробити. Після тихої години виховання тайських дітей продовжується. Далі Андрій та Даша мають вивчити з дітьми тайську пісню. У пари є лише транскрипція тайського тексту. Let's sing song. Андрій так вирішив, що він зможе навчити дітей співати цю пісню. От просто треба казати, вони будуть повторювати. Чан-чан-чан-чан-чан-чан. Нон-кен-кен-чан-трен. Те там чан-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 чан. Це все, це хана. Чан-чан-чан-чан-чан-чан. Я мог. Це нереально просто було. Вони не розуміють, що ми хочемо. Я пропонувала, давай увімкнемо мультик, в якому ця пісенька співається, а їм захочеться підспівувати. Усе, хана. Та нормально, нехай послухають спочатку. Let's repeat. Хто добре їсть, той добре співає. Дуже батьки їхні щасливі люди. Оце ще й дива такі бігають. Схоже, під кінець дня Даша та Андрій вжилися в роль батьків і зблизились. Та чи буде цього достатньо суворому Даніелю? Дашо, Андрію, ваше друге випробування позаду. Як ви думаєте, Даша і Андрій впоралися сьогодні? Думаю, ні. Один раз мені навіть довелося втрутитися. Ви мали пройти з ними урок гігієни. Так. Ви довели ситуацію до хаосу. Андрію, від тебе йшла агресія. Якщо вони роблять щось погане, то треба бити їх по руках, щоб вони цього не робили. Припини! Андрій, ти що? Бити дитину по руках – це вихід із ситуації? Скажіть, чи заслуговуєте ви ключ?